значить, пацієнт лежав в лікарні і кардіологи йому рекомендують. Будь ласка, приймати. Вже майже другий тиждень в Закарпатті хворі на серцеві недуги, діабет та астму користуються програмою «Доступні ліки». Ужгородські лікарі сімейної медицини активно виписують пільгові рецепти. Перелік препаратів є у нас у кожного лікаря, є перелік аптек, який може зразу скерувати пацієнта в аптеку, яка бере участь у цій програмі. На даний час за 10 днів практично роботи, 10-12 днів роботи, вже виписано біля 3000 рецептів. Пан Олексій хворіє на серцево-судинні захворювання вже не перший рік. Лікування обходилось чоловіку у близько 200 гривень на місяць. Дізнавшись про програму, прийшов до сімейного лікаря, аби стати її учасником. Кілька хвилин консультації, спеціальний рецепт у чоловіка. Запитаємо, скільки ж він зекономить. Входило десь 200 гривень в місяць. Одному і другому, а зараз буде безплатно. А що, зробили вам так, що повністю безплатно? Да. І мені, і їй. Ті, що входять в перечень того, що попадає під безплатне, це саме нам видали. З одного боку, добре, пацієнти задоволені, а от лікарі сімейної медицини нарікають, кажуть, немає в переліку комбінованих препаратів. Входить ні один комбінований препарат. А тільки найпростіші, які, в принципі, і не дуже дорогі. Я вважаю, що якщо пацієнт приймає якийсь певний препарат, і він йому підходить, і він йому нормалізує тиск, недоцільно міняти. Недоцільно, тому що комбінований препарат, в чому його перевага, що він, пацієнт, прийняв одну таблетку, яка захищає його протягом доби. А оці препарати, значить, 2-3 таблетки, він буде плутатись, цей треба зранку, цей треба до їди, після їди. Це просто більше навантаження на організм. Зазвичай комбіновані препарати значно дорожчі. Вочевидь, тому у програму не увійшли. Лікар пані Вікторія не радить жителям, які мають можливість купити вже звичні препарати, переходити на дешевші. Однак для тих, хто тільки розпочинає лікування, підібрати препарати можна. Причому якісно. Головне, аби людина була зацікавлена у підтримці власного здоров'я. Ну а щоб стати учасником програми, все, що потрібно, то це прийти на обстеження до сімейного лікаря. Значить, система така. У нас є спеціальні рецепти, які на цю програму заведені, де стоїть штампик, що вартість медикаментів підлягає відшкодуванню. Є у нас перелік цих медикаментів, які підлягають відшкодуванню. І коли звертається пацієнт, ми дивимося, що він приймає. Із рецептом пацієнт уже йде в аптеку учасника програми, де, власне, і отримує потрібні ліки, чи то безкоштовно, чи то із невеликою доплатою. Я дуже рада. Ви знаєте, при нашій маленькій пенсії це таке підспор'я, а лікарство я приймаю постійно, годами. Так що я дуже рада. У пільгову програму включено 21 лікарський засіб, 157 назв препаратів із діючою речовиною, 127 назв ліків для сердечників, 6 діабетикам, 24 астматикам. До прикладу, для сердечників це 4 групи препаратів, які найчастіше застосовують при лікуванні. Їх вартість різноманітна, від ціни, власне, і залежить знижка. Ну от препаратів із діючою речовиною аміодарон має понад десяток різноманітних назв та різних виробників. І чим дешевший готовий засіб, тим менше пацієнт за нього платить.